За матеріалами СБУ повідомлено про підозру посадовиці Сумської міськради, службова недбалість якої призвела до мільйонних збитків коштів громади. За даними слідства, управління охорони здоров'я Сумської міськради у 2021 році уклало договір з приватною структурою на придбання для міської дитячої клінічної лікарні медобладнання. Згідно з договором, медичний заклад отримав апаратуру для радіо, електро, фізіотерапії тощо. Втім, у листопаді 2022 року ця закупівля була безпідставно зупинена, а договір з постачальником розірвано. Однак за кілька днів після цього управління охорони здоров'я Сумської міської ради оголосило тендер на закупівлю того ж самого обладнання та придбало його у грудні 2022 року в іншої приватної структури за 21 мільйон гривень. За результатами проведених досліджень Держаудитслужби та економічної експертизи встановлено, що внаслідок такого повторного придбання обладнання бюджету громади Сум завдано збитків на 5 мільйонів гривень. За даними слідства, такі результати виникли через службову недбалість посадовиці Сумської міськради. Наразі фігуранці повідомлено про підозру в службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки, тобто за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України.